Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. В студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. На вулиці біля двох банків Тернополя від ранку були черги. Люди оплачували робочі візи до Польщі. З пів восьмої. Стою і черга йде, йде не дуже повільно. Від сьогодні абітурієнти Тернопільщини можуть реєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2020. Подивитися свої можливості, сили, що треба підтягнути, що потрібно підівчити. Ну, а найбільше це з розрахування з часом. Як виготовити і оздобити ялинкову іграшку, дітей вчили під час майстер-класу в Тернопільській школі народних ремесел. Набиваємо на штамп отакими стукаючими рухами. У Тернополі в одному із двох банків, де сьогодні були черги людей на оплату робочих віз до Польщі, на 18 годину прийняли більше 600 цих платежів. Про це повідомила директорка відділення банку Світлана Хорощак. За її словами, робота з клієнтами сьогодні у п'ятницю мала б тривати до 17 години, але оскільки біля відділень протягом дня стояли черги, правління банку вирішило продовжити роботу до 18. Наша знімальна група вранці поспілкувалася з людьми у чергах і працівниками банків. 11.30 – це вулиця Замкова у Тернополі. Біля одного з банків – черга людей. Ми запитали, за чим звертаються люди та як довго стоять у черзі. Тернополянин Юрій Чорнобай каже, біля банку із 7 години. Щоб оплатити на візу, заробити якісь гроші. Просто бачу вихідний, це багато людей сьогодні. З пів восьмої. Стою і черга йде, йде не дуже повільно. Так як нам сказали, 5 кас працює, а працює з них 2. Ну, це Катя Гучка. Це перший день, який працює банк. Директорка відділення банку Світлана Хорощак прокоментувала ситуацію. Очевидно, черги зумовлені тим, що банківська система запрацювала сьогодні перший день з клієнтами, тобто з 30 грудня банківська система не працювала. Всі це знають, так? Окрім того, є сезонність приїзду заробітчан з-за кордону і коли вони хочуть отримати і оплатити свої візові платежі. А ми працюємо в штатному режимі однозначно. В банку працюють всі каси, і ми робимо все для того, щоб були задіяні всі працівники на обслуговування клієнтів. В нашому банку взагалі є на сьогоднішній момент одна каса, як ви бачите, яка обслуговує внутрішні клієнти, які в нас, звичайно, в пріоритеті, про що буде зараз розміщено відповідні оголошення, а кас зараз є робочих 3 каси. І вони працюють. Черга була і біля іншого відділення цього ж банку, яке знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. Дванадцята година, ми знаходимося на вулиці Руській. Тут біля одного із банків зібралася черга людей. Це Вадим Слюсаренко. Каже, приїхав із Кременця, щоб оплатити робочу візу до Польщі. Хочуть їхати за кордон працювати, бо немає в Україні можливості сім'ї прокормити. Тому стоять, тупо стоять і створюють такі от такі ситуації. Ви скільки часу вже стоїте? Я з 8 години стою, а там посередині ще стою. Маю надію, що до кінця дня... Прийду. Сиділи Новий рік, посвяткували. Їдь назад, зависати, працювати. Воєводська тільки на рік дається. А ці знову стоять. Хто має карти побуту, тим повезло. Працівники банку ситуації не коментували. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми звернулися до керівництва митного поста Тернопіль, Галицької митниці Держмитслужби Тернопільщини, щоб дізнатися, скільки жителів області за рік виїжджають до Польщі по робочих візах. Виконувач обов'язків начальника цього поста Олег Микулюк повідомив, що працівники митниці в області цього не підраховують. Статистику веде Державна прикордонна служба України. На Тернопільщині призначили прокурора області. Ним став 35-річний Петро Бойко. Він почав виконувати свої обов'язки сьогодні. Петро Бойко із Чернівців до цього був військовим прокурором Чернівецького гарнізону Західного регіону України. Представив його заступник генерального прокурора України Віктор Чумак. Він прокоментував, чому обрали Петра Бойка на посаду прокурора області. Дуже хороші результати роботи, дуже хороші показники і власної діяльності, тому от і рекомендували його саме на цю посаду. Прокурор області Петро Бойко розповів про свої перші кроки на посаді. На цій посаді я зосереджу всі свої зусилля на підвищенні рівня законності та правопорядку в області. В першу чергу будемо досягати цього
належною ефективною координацією правоохоронних органів, забезпечити те, щоб не було так званих війн, недорозумінь між працівниками правоохоронних органів. Ми мусимо робити одну справу і не зосереджуватись на якихось дрібних результатах, які там лягають чиїсь звіти. Журналістам Петро Бойко сказав, що відповість на запитання після того, як детально ознайомиться зі справами. Попереднім прокурором Тернопільської області був В'ячеслав Перч. На цю посаду його призначили в липні 2016-го, 6 вересня 2019-го. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка підписав наказ про звільнення В'ячеслава Перча. Відсьогодні випускники навчальних закладів Тернопільщини можуть реєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2020. Перевірити свої знання абітурієнти можуть з української мови та літератури і одного предмета на вибір. Реєстрація завершиться 24 січня опівночі, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк відкриває сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Тут абітурієнти Тернопільської області можуть подати заявку на участь у пробному тестуванні впродовж 3 тижнів. Сайт Івано-Франківського центру, далі пробне ЗНО і реєстрація на пробне ЗНО. У 2020 році для тернопільських абітурієнтів вартість одного пробного тесту – 142 гривні, повідомив Юрій Шайнюк. Оплатити квитанцію на пробне тестування можна в будь-якому відділенні, банку. І, власне, це буде підставою для того, що учасник є зареєстрований. Після оплати йому буде створений персональний кабінет. І за відповідними логінами, паролями він буде мати можливість заходити на цей кабінет і користуватися тою інформацією, яка там розміщена. 11-класниця Марта Левицька йде до школи, щоб зареєструватись на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Дівчина складатиме основне ЗНО з української мови та літератури й історії України, тому пробне тестування робитиме з цих предметів. Ми заходимо на сайт пробного ЗНО і шукаємо свою область, Тернопільську область, Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Саме на цьому сайті ми можемо зареєструватися. Реєстрація на пробне ЗНО. Розпочати. Зараз я реєструюся і чекаю на те, щоб на емейл мені прийшли саме реквізити для оплати. Після того, як я оплачу, я зможу чекати вже на саме підтвердження моєї участі. Складатиму ці предмети я 21 та 28 березня. Заступниця директора Тернопільської 3-ї школи Марія Штокало розповідає, навіщо учні реєструються на пробне ЗНО. Діти вже з 10 класу пробують реєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Для чого? Щоб прорахувати час, подивитися завдання, подивитися свої можливості, сили, що треба підтягнути, що потрібно підівчити. Ну, а найбільше це з розрахування з часом. Юрій Шайнюк повідомив про зміни ЗНО у 2020 році для абітурієнтів. Державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього оцінювання складатимуть учні професійно-технічних училищ та студенти закладів вищої освіти, які здобувають у 2020 році повну загальну середню освіту з 3 предметів. З української мови, з історії України чи математики за вибором і з 3-го предмету. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пробне ЗНО з української мови і літератури відбудеться 21 березня. З історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземних мов – 28 березня, повідомив Юрій Шанюк. За його словами, на Тернопільщині у 2019 році на пробне тестування зареєструвалися близько 9 тисяч абітурієнтів. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання в Україні складають із 2008 року, розповів Юрій Шанюк. У Тернопільській школі народних ремесел для дітей провели майстер-клас із виготовлення ялинкових прикрас. Захід організували, щоб популяризувати народне мистецтво, повідомила заступниця директора з навчально-виховної роботи цієї школи Тетяна Жмурко. За її словами, такі майстер-класи організовуватимуть впродовж зимових канікул до 11 січня. Як виготовляли ялинкові іграшки сьогодні, Світлана Лазорик бачила.
Це кімната гуртка «Український текстильний сувенір» школи народних ремесел. Керівниця гуртка Лариса Джигун проводить майстер-клас для 5 дітей. Розпочинаємо наш майстер-клас з виготовлення ялинкової прикраси з елементами вивіки. Для цього ми повинні вирізати з тканинки по шаблончиках форми наших іграшок. Оскільки в нас є форми різноманітні, я вам даю зараз на вибір вибрати собі ті форми, які ви хочете. 10-річна Злата Антонова виготовляє новорічні пташки. Дівчинка каже, що це подарунок для батьків. Я спочатку склала тканинку в два рази і обвела її. Потім я її виріжу, і тут буде дві частинки, і потім я її треба буде якимсь штампиком, якимсь з оцих розмалювати, поставити. Я, певно, візьму якусь сніжинку і розмалюю якимсь кольором таким десь. Або срібним. І потім, коли вона буде готова, це якби буде, ми привішимо таку, щоб вона висіла, і вона потім буде прикраса на ялинку. Лариса Джигун навчає дітей оздоблювати іграшку. Ми набираємо фарбу на мочалочку таким рухом сковзячим, а набиваємо на штамп такими стукаючими рухами. Ми таким точним рухом опустили і притиснули так, якби вагою. Своєю вагою притиснули, але бажано не зрухати. Тоді ми це забираємо, і в нас вийшов ось такий відбиточок. 12-річна Вікторія Кравчук виготовляє новорічний дзвіночок. Так, тепер я хочу це обшити, підкладаючи. Я буду використовувати золотий і срібний колір, і я буду робити вибійку штампом і оздоблювати контур золотими блискітками. Сьогодні школярі виготовили 15 ялинкових прикрас. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами заступниці директора школи народних ремесел Тетяни Жмурко, на сьогодні освітній заклад відвідують 400 дітей віком від 5 до 21 року. Також у школі працює 11 гуртків. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Я бажаю цікавого вечора п'ятниці кожному із нас і затишних вихідних. До зустрічі на Суспільному.